Добре, будь-якому випадку ми зараз перейдемо вже з концерту «Каналізи» на ту подію, яка відбудеться вже 25 січня, цю неділю, Різдвяний ярмарок, не ярмарок, а фестивалі, там, до речі, дуже багато заходів буде відбуватися в рамках цього. У нас вже є наступні гості. Запрошуємо вас, сподіваюся, що зараз відгадаємо. Юлія Кутузова, 11, так? Кутузова, ну майже відгадали, ви заходьте, не бійтеся. Ірина Іванишин, так? Організатор Різдвяного фестивалю. Доброго ранку. Доброго ранку. Заходьте. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. А що тут за різдвяний фестиваль? Дивіться, ви вже нам щось файне принесли. Я подозрюю, що ми будемо робити. До вас не спустимо руку. А сідайте тако, я вас з краю буду вас захищати. Дивіться, ми будемо дуже багато всього робити.
робити, звичайно, все відразу ми вам не можемо розказати, але дещо можемо показати. Будемо робити ялиночки, будемо робити, наприклад, як от такі корони для волхвів, будемо робити сніжинки, наприклад, ось такі. Будемо робити також всілякі різні ангелочки, наприклад. Тобто буде дуже багато. Будуть забави спільні з дітьми. Тобто батьки разом з дітьми, батьки діти одні з одними зможуть побавитись, поспілкуватися, разом поспівати. Це будуть якісь аніматори, які це забезпечують, ці розваги, чи як? Так, чи батьки самі мають прийти з заготовленими іграми? Ні, це будуть аніматори, це будуть педагоги, які мають вже великий стаж в проведенні таких заходів. Але також ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче долучитися і також допомагати дітям це робити, перед тим буде навчання для таких людей. Я маю таку в руці програмку зроблену спеціально для тих, в кого далекозорість, я так розумію, що треба чи як, чи близько, я не розуміюся. Втомно, але зрештою таке щось таке маленьке, то пишеш, що один день буде тільки фестиваль, так? Так, це різдвяний фестиваль, він буде проходити один день, це буде 25 січня на 13.00. Запрошуємо всіх дітей, всіх батьків, молодь, всіх, хто хочуть весело разом провести час. А на 12.00 то на службу Божу ще можна прийти? На 12.00 служба Божа, звичайно, і на 11 годину, як я казала, аніматорів, педагогів, хто хоче більше дізнатися, допомогти в проведенні фестивалю, більше дізнатися в робленні таких речей хендмейду, запрошуємо на 11. Ви ще за годинку встигнете навчити всіх аніматорів, потім на 12 всі помолити, щоб, дай Боже, нормально фестиваль пройшов, і в 13.20 зробили фестиваль. Класно! Можемо робити щось тут? Можна легко стати аніматором. Так, поки ми будемо щось зробити, я ще хочу дізнатися один момент. Ви учасниці такого клубу педагогічної креативності «Аніма». І дуже цікаво почути від вас, наскільки зараз наші педагоги є креативними і наскільки, я так думаю, їм бракує, напевно, десь комусь цієї креативності, як її можна їм все ж таки забезпечити, навчити її. Ну, по-перше, для цього потрібно час від часу проводити навчання для педагогів, тобто обмін досвідом, коли одні педагоги, наприклад, з Рівного зараз теж приїдуть представники. Ось, і ми разом
це завжди дає натхнення, дає поштовх для того, щоб можна було знову разом щось створити, кожен щось візьме для себе, якусь ідею. Ну і звичайно, діти, вони самі дуже надихають. Ні, дуже не вперше, це вже кілька року ми вже проводили так, такий фестиваль. Ось, я ще можу запропонувати зробити те, що такі, це вже, по суті, заготовка зроблена. Там, Марта, тобі легше. Сюди ручки треба пропхати. От ангелочка. І виходить ось така. Можна його підвішувати на ялиночку. Мені якось американську ангелочку нагадує. Ну, скільки у вас вже є досить проведені таких заходів? На які такі цікаві заходи і цікаві моменти реагують діти найбільше? Що їм найбільше доподобно? Діти завжди реагують, особливо менші діти реагують на все кольорове, яскраве і бажано велике, щоб воно було. Це найбільше діти реагують. Дітям завжди подобається те, що потім можна взяти з собою додому. Тобто вони щось створили і не просто створили, а вони можуть це з собою забрати і відповідно це для них теж буде і пам'ять. Ти мухлюєш Тарас, замість тебе я не маю, що зараз відбувається. Тарас, що так скласти зірочку. Ну слухайте, ви мені зовсім важку справу дали. А я би ще хотіла те, що про цю корону, такі подібні корони ми будемо робити на фестивалі. Ось. І це не лише прикраса для дитини. Тобто ми знаємо, що волхви приходили до Ісуса Христа, вони складали йому дари. Ось. І відповідно дітям ми також будемо розповідати, що вони не лише вдягають корону і прикрашають себе, а вони відразу мають подумати, з чим вони йдуть до цього дитятка Ісуса, маленького Ісусика. Ось що вони йому в дарунок можуть принести. Тобто це вже не такий егоїзм, так, що є. Трошки виховувати, так? Так, тобто такий певний виховний момент, звичайно. Маєте до кожної, перепрошу, фігурки якусь історію таку, що ви не просто зірочку робите, так? А то зірочка, яка має освітити не тільки ваше серце, а й серце ваших оточуючих. Може, психопедагога. Так, це є запрошена педагогіка. Так, так. Щось брати, щось вигадувати. Можна нам степлер? Так, і прошу. Це ви можете закінчити.
що я можу, що ви мені зробили? Так, прошу просто прити. Ось так робиться. З одного боку, з іншого. Але, до речі, з одного боку робиться, в залежності просто якого розміру у вас степлер. Так, чекайте, вже вам все розказую. О, все, ми стільки складали, щоб все повідомити. І тут надріжте. Добре. А я тоді зроблю так. Ха, дівчата, ви самі то робіть, а мені вже зробили. Розкладаю. Тебе дві ліві. Що дві ліві? Ти. Ось так. Розкладайте і тут степлерите. З одної з другої сторони. І маєте свою вже. Класно. Дайте мені ще таке. Який від дітей має бути на цей майстер-клас, на цей фестиваль? Вік дітей не обмежений. Всі, хто бажає, хто хоче таке пережити, таку радість роблення щось своїми руками, всіх запрошуємо. Ні, тепер якщо говорити навіть про дітей, то звичайно, так як це фестиваль спільний для дітей з батьками, то дітки можуть приходити навіть маленькі, там, відрочку від двох, тобто, звичайно, в такому випадку більше вже приймає участь батько чи мати, яка приходить з дитиною, але це є спільна робота, і це теж є дуже важливо, коли батьки разом з дітьми можуть щось створити. Але ще я знаю, якісь книги будуть роздавати аніматорам, педагогам, якраз книга робимо разом, так. Це, власне, теж книга, в якій є і ігри, і способи, як можна разом цікаво проводити час. Ось. І, ну, теж вже так з досвіду хочу сказати, що це цікаво навіть з тої точки зору, що і нам в дітей завжди є чому повчитись. А чому вам є повчитися в дітей? Ви насправді дуже багато. А ну, креативну педагогіку використовуйте, вигадуйте мені тут на ходу. Ні, тут навіть не потрібно вигадувати, варто тільки поспостерігати за дітьми. Наприклад, мені дуже часто допомагає вже моя донька старша. І зараз 6 років, скоро буде 7. Не може бути. Ось, і я її часто залучаю до підготовки. І от коли я дивлюсь, як вона проводить заняття з меншими дітками, то я розумію, що мені ще є в чому в неї повчитися. Донька вже проводить заняття з меншими дітками.
мене як тобі, у мене дивися, яка зірочка починає виходити. О, бачите, все виходить. Я тебе не вчу, не переживай. А чо в того ангела, то чо таке в нього? То руки такі? Так, це в нього ручки, так, може їх по-різному складати. Це така смерть. Ну, в мене такі зірочки дуже легко зробити. Вже є заготовки. Аби, чекайте, ви для дітей теж заготовки продуктуєте. Ви їх не заставите то, що самим робити, фарбувати? А залежно віку дітей. Ну, ясно. Просто для таких дорослих то вже ясно, що ми самі нічого такого не вирішимо. Чому я можу? Подивись, яке я гарне зробив. Подивись, яке гарне корону зробив, поки ви... І зірочку склав. І зірочку склав. Ну, ви зробили так, що ми віримо, що Тарас, він буде хорошим педагогом, хорошим батьком для своїх дітей. Ти знаєш, як я реагую на такі заяви? Анонсуй ти ще раз цей захід, щоб я не долучилась. 25 січня на 13.00 запрошуємо усіх дітей разом з батьками. Також молодь запрошуємо всіх, хто хоче щось робити своїми руками. На 13.00 вулиця Хуторівка, 35А. Це є Український католицький університет. Якщо ви хочете бути аніматорами, приходьте туди, але на 11.00 вас навчають робити такі речі. Якщо ви ще християни, то приходьте на 12-ту на службу Божу. Юлія Куцева, Ірина Іванишин, клуб педагогічної креативності та організатори Різдвяного фестивалю були у нас. А ці зірочки, ці сніжинки нагадують про те, що на вулиці точно зима, і цей різдвяний настрій варто залишати ще десь у своєму серці та думівках. І наш наступний